Добрий день, вам любі діти, рада вас вітати. Щастя і добра вам сьогодні побажати. Дітки, сьогодні я вас запрошую на своє заняття. Подивіться уважно, а що в мене у руках? Так, вірно, це пір'їнка. А скажіть, вона біла? Ні, вона чорна, молодці. Вона коротка? Ні, вона довга, молодці. А скажіть, вона важка? Ні, вона легенька, молодці. А скажіть, ця пір'їнка брудна? Ні, вона чиста. Так, молодці, діти. А вам цікаво дізнатися, звідки ж прилетіла до нас ця пір'їнка? Зараз ми дізнаємося. Коли я скажу раз, два, три, пір'їнка лети, ви подуєте на неї. І вона нас приведе туди, де вона жила. Домовились? Раз, два, три, пір'їнка лети. Ось і привела нас пір'їнка на пташиний двір. Послухайте уважно віршик. Рано вранці у селі на пташиному дворі прикидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півний голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягнулись, пострибали. Мама-курка у садочку кличе донечок-синочків. «Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть. Саме раненько до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть. Та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть на дворі веселі гуси. Гуси гучно гелгочуть, може їсти хочуть. Діти, а яких пташок з віршика ви запам'ятали? Так, вірно, півник, качка, гусак, індик. Всі ці пташки, діти, називаються свійські птахи. Ще їх можна назвати домашні птахи, бо вони живуть разом з людиною у селі на пташиному подвір'ї. Людина піклується про них, бо ці пташки не вміють добувати собі їжу, вони не вміють високо літати, захищатися від ворогів. І тому люди піклуються про них. Ось бабуся у селі кожен день годує пташок. Як ви гадаєте, що полюбляють їсти свійські птахи? Так, вірно, вони їдять зернятка, крупу, ще є спеціальний корм, яким годує бабуся птахів. Молодці, хлібушек, молодці, вірно. Взимку свійські тварини мерзнуть, і тому люди будують їм тепле житло. Це житло називається пташник або сарай. А скажіть, діти, навіщо людям свійські птахи? Яку користь вони приносять людині? Так, звісно, вони дають людині м'ясо, яйця, пух, перо. Молодці, діти! А ще свійські птахи полюбляють лагідних людей, які піклуються про них. Давайте ми з вами пограємося у гру. Я буду називати свійського птаха, а ви назвіть його лагідно. Домовились? Курка? Вірно, курочка буде лагідна. Качка? Так, качка.
собачечка. Гусак. Вірно, гусачок. Індик. Індичок. Молодці, діти. Подивіться, діти, усі домашні птахи мають однакову будову. У них є тулуб, голова, шия, дві ноги, два крила і хвіст. А ще усі свійські птахи мають дзьоб. Так, діти, а зараз я вам пропоную зробити зі мною пальчикову гімнастику. Приготувались? Шли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою кружила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора вертатися, прийшов час зібратися. Молодці, діти! Ой, діти, поки ми виконували з вами пальчикову гімнастику, хтось відкрив хвіртку пташнику, і до свійських птахів прилетіли якісь інші пташки. Давайте ми з вами знайдемо зайву пташку у пташнику. Діти, давайте допоможемо бабусі знайти зайву пташку у пташнику і випустити її. Готові? Роздивіться уважно перший малюнок. Які пташки тут зображені? Так, вірно. Півень, лелека, гусак, індик, качка. Скажіть, яка пташка зайва? Так, звісно, це лелека. А чому вона зайва? Так, лелека не живе у селі. Це перелітна пташка, і її потрібно випустити, нехай вона летить у теплі краї. Давайте розглянемо наступну картинку. Яких пташок ви бачите? Індик, гусак, півень, качка, горобець, курка. Яка пташка зайва? Так, звісно, це горобець. Горобець не живе у селі. Він живе в парках, скверах. Тому його потрібно випустити. Наступний малюнок. Які пташки тут зображені? Півень, індик, синиця, гусак, курка, качка. Як ви вважаєте, яка пташка зайва? Так, звісно, це синичка. А чому? Так, синичка не живе у селі. Це зимуюча дика пташка. Вона також, як і горобчик, живе у скверах, у парках, в лісі. Тому синичку потрібно випустити. Молодці, діти! Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давайте, діти, з вами розглянемо пташині сім'ї. Мама – курка, тато – півень. А як називається дитина? Так, вірно, дитина – курча. Мама – індичка, тато – індик, а дитина? Вірно, індича. Мама – качка, тата – качур, дитина?
Вірно, каченя. Мама гуска, тато гусак, дитина. Вірно, гусеня. А наприкінці заняття я пропоную погратися. Гра називається «Швидке запитання, швидка відповідь». Готові? Тільки слухайте уважно. Скільки лап у індика? Так, вірно, у індика 2 лапи, молодці. Скільки гребінців у качки? Вірно, діти, у качки немає гребінця. Гребінець є у півника, молодці, діти. Скільки крил у курки? Так, вірно, діти, у курки 2 крила. А скільки копит у півня? Молодці, у півня немає копит. А у якої тварини є копита? Так, вірно, копита є у коня, у корови, але у півника немає копит. Скажіть, діти, про яких птахів ми сьогодні йшла річ на занятті? Вірно, про свійських птахів. А яких птахів ви запам'ятали? Вірно, півня, качку, гуся, індика. Молодці, діти. А на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою. До побачення.